Друзі, вітаю! Ви дивитесь 24-й канал. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся і надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин із вами працюю я, Анастасія Норіцина, та вся команда 24-го. Обов'язково долучайтеся і до нашої YouTube-трансляції. Знаходьте 24-й, підписуйтеся на наш YouTube-канал. Також ставте вподобайки під відео, пишіть свої коментарі чи запитання до гостей ефіру. Всі ваші повідомлення я бачу, обов'язково буду звертати на них увагу. Будьте активними, дивіться нашу трансляцію і, звісно, поділіться нею, щоб якомога більше людей отримали якісну аналітику і перевірену інформацію. Ну і найголовніше, як завжди, я закликаю, основне – це підтримувати Сили оборони та безпеки України. І от, зокрема, я та моя колега Альбіна Підгірняк разом із фондом 24-го каналу ми збираємо кошти на Nissan Navara New для підрозділу «Фенікс». І я закликаю, дорогі наші глядачі, долучитися до цього збору і вас. Скануйте QR-код, який ви зараз бачите на екрані, переходьте за посиланням, донатьте хто скільки може, кожна ваша гривня, вона є важливою. Ну і, можливо, щоб так більш якось замотивувати вас активно брати участь, то ми розігруємо iPhone 16, тобто новий смартфон. Можливо, хто хоче його отримати, то у вас є така змога, але потрібно задонатити щонайменше 200 гривень. Якщо хочете, щоб ваші шанси на перемогу були більшими, то, звісно, донатьте більше вже 400, 600, 800, 1000 і так далі. Хто, звісно, скільки може. Розігруємо iPhone 16 на 256 гігабайт, тому обов'язково долучайтеся, беріть участь. Якщо у вас немає змоги фінансової, у вас завжди є змога просто зробити скріншот або ж написати мені в соцмережах і відкрити свою дружню баночку для того, аби підтримати наших військових. Або якщо ви робите скріншот, то поділіться ним у своїх соціальних мережах, щоб ваші друзі та знайомі також підтримували наших героїв, наших воїнів і допомагали їм. Я нагадаю, що підрозділ «Фенікс» – це легендарний підрозділ, зокрема, який атакує ворога безпілотними авіаційними комплексами і, відповідно, роблять пекло окупантам на нашій землі, ну бо по-іншому ніяк і нічого їм сюди приходити. Тому давайте ми підтримуємо наших військових, вони діють у складі бригади «Помста», і нам потрібно зараз робити цю помсту для окупантів, зокрема, відповідаючи на всі ті злочини, на всі ті атаки, які вони безпосередньо чинять щоночі, щогодини на нашій землі. Тому обов'язково будьте активними. І я вам буду вдячна за цю підтримку, буду вам посміхатися. Можливо, якщо хтось справді має бажання допомогти нам у цьому зборі, тому що сума велика – 590 тисяч гривень, то напишіть мені в соцмережах, і я розповім, як відкрити додаткову баночку, якщо раптом хтось має таке бажання. Ну і, звісно, із цікавих новин, які надходять від інших наших сусідів, західних сусідів, зокрема від прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Він шокував своєю заявою. Він сказав, що гарантії безпеки Заходу для України фактично означатимуть розділ нашої держави на 3 зони. Отже, за словами Орбана, перша зона залишиться під контролем Росії, друга стане демілітаризованою буферною зоною шириною від 40 до 200 кілометрів, ну а третя – це нібито західна частина України, контури якої поки що не визначені остаточно. Ймовірно, можливо, там Орбан також око поклав на наші території. Угорський лідер зробив цю заяву на тлі дискусій про можливе розміщення західних військових контингентів в Україні як частини гарантій безпеки. Проти чого категорично, як ми знаємо, виступає Москва. Варто зазначити, що подібні плани щодо тризонального такого розподілу України раніше вже обговорювали різні західні медіа, які взагалі не розуміють, що відбувається на нашій території і, мабуть, не усвідомлюють, яка величезна загроза від Російської Федерації для інших країн Європи. Так от вони писали про можливість охорони
нібито демілітаризованої зони не лише військами НАТО, але і такими країнами, які не є членами Альянсу. Однак офіційного підтвердження таких планів від урядів західних держав або міжнародних організацій досі не надходило. І, відповідно, залишає питання про реальність подібних сценаріїв відкритим. Але те, що Орбан ось робить такі, я б сказала, дуже провокативні заяви щодо України, то це знак, на який, я впевнена, скоро будуть відповідати наші воїни. Про це також вам детально розповім трішки далі. Але зараз давайте почуємо, що ж сказав угорський прем'єр. Європейці сьогодні елегантно говорять про гарантії безпеки, але гарантія безпеки насправді означає поділ України. Перший крок уже зроблено, тому що Захід визнав існування російської зони. Питання лише в тому, чи буде це, окрім Криму, 2 області, 4, 5 чи 6 областей. Але вже не йдеться про те, що такої зони не існує. Російська зона вже створена. Вона охоплює приблизно 20% України. Це вже минуле, про це майже не сперечаються. Спір іде про те, на якій відстані від кордону російської зони з'явиться демілітаризована зона. 40 кілометрів, 50, 100, 200. Ми не знаємо, це зараз обговорюється. Це буде друга зона, підсумок поділу України. Російська зона, демілітаризована зона і, нарешті, західна зона, про контури та умови якої ми поки що не можемо сказати нічого конкретного. Але вже видно, що Україна перетворюється на територію з 3 зон. Головне, що угорцю Орбану видно, що в Україні відбувається. Та він хоч би раз приїхав на територію нашої держави трішки далі, ніж Ужгород, наприклад. Бо, звісно, до Києва він так чомусь і не приїжджає. Хоча би, я кажу, до Києва, ми ж вже не говоримо про Донецьку область чи Луганську, куди, звісно, Орбан точно не приїде, щоб розуміти, де потрібно ділити ті зони. Бо він вже, виявляється, українські території віддав Росії, каже, що Захід також визнає, що це російська зона. В якомусь плані це буде тимчасова окупація російська, так? Але ніхто не визнаватиме українські території російськими, і тим паче те, що вони там повписували в своїй конституції. Але ось цей угорський лідер, тому що він справді є лідером цієї держави, він заявляє про те, що ця російська зона, вона ще й може розширитися, що нібито може бути не лише там частина окупована, частина Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, а що можуть бути ще якісь області, бо він же ж називав цифру 6, це він, мабуть, також подивився карти, які малюють в російському генштабі, де вони нещодавно вписали на свої ось ці мапи військові ще й Миколаївську та Одеську області. Але, звісно, це повне підігравання російській пропаганді. Дорогі друзі, напишіть, до речі, свою думку в коментарях. Знаходьте нашу трансляцію на Ютубі і там в коментарях пишіть, що ви думаєте про цю заяву Віктора Орбана. А от чи хоче Орбан запитати, що думають про ці поділи, про ці зони безпосередньо наші військові, які і тримають ту саму лінію оборони? Тому що поки тільки ми чуємо розмови про якийсь там західний контингент, який, можливо, розміститься десь у Львові чи в Ужгороді. Чомусь мені так здається, що навряд чи вони стануть разом із нашими бійцями пліч-опліч боронити нашу територію десь там на Донбасі. Звісно, що цього не буде, хоча, звісно, я хочу вірити в краще, але поки ми бачимо такий результат. Так от, нехай би Орбан поспілкувався безпосередньо із тими хлопцями та дівчатами, які перебувають там, що вони думають про ось цей поділ, який він тут нам озвучує. Тому що, мені здається, йому б гарно відповіли, так як вміють, в принципі, відповідати. І от було вже декілька таких інцидентів із нафтопроводом «Дружба», так, це який, зокрема, перекачує нафту з Росії до тієї самої Угорщини. Відповідно, Росія отримує мільйони доларів, а можливо навіть і мільярди за продаж цієї нафти. До речі, в Європі залишилося 2 країни, які продовжують закуповувати російську нафту. Це Словаччина та Угорщина. Відповідно, ми ж чуємо, що вони хочуть і надалі дружити з терористами. Так от, я про відповідь наших бійців. От якби у них запитати про ці зони, я впевнена, що вони б розповіли Орбану, хто насправді і що таке Російська Федерація, і чому потрібно навпаки від неї відмовлятися. І чому я от згадую те, як були прецеденти із нафтопроводом «Дружба», тому що вже знову наші бійці,
тому самому Орбану показали і розказали, що неважливо на всі ті заяви, на ці заклики припинити обстрілювати цей нафтопровід, про всі ці заклики щодо демілітаризованих зон і так далі, наші бійці будуть виконувати своє завдання, попри все, що каже той самий Орбан. І ось відомий всім нам Мадяр, це керівник сил безпілотних систем, він нещодавно показав відео нового влучання дронами по цьому самому вже такому славнозвісному нафтопроводу «Дружба» у Брянській області. У ніч на 7 вересня Збройні сили України вразили лінійну виробничо-диспетчерську станцію нафтопроводу «Дружба» в Найтоповичах Брянської області. Важливо для транспортування нафтопродуктів із білоруських Мозирського та Новополоцького НПЗ. Повідомив про це командувач Сил безпілотних систем Роберт Бровді, позивний Мадяр. Це черговий удар по російській нафтовій інфраструктурі. Він спрямований на послаблення економічного потенціалу ворога. Атака є частиною операцій проти російських нафтопереробних об'єктів, які, за даними Мадяра, вже втратили понад 24% потужностей в серпні. Ну, і відповідно, ми ж бачили цей дефіцит на російських заправках і на тимчасово окупованих територіях. Так от, все це завдяки тому, що наші військові продовжують атакувати російські НПЗ, і для того, аби хоч якось покращити ситуацію на території боліт, росіяни вирішили перекачувати нафту через цей же ж нафтопровід «Дружба» із білоруських НПЗ. Ну, бо ж туди ми не добираємося, так? Ми ж не атакуємо поки що Білорусь. Ну, звісно, якщо вона буде далі допомагати російській терористичній державі, то полетять дрони і на ті об'єкти. Так от, для того, аби Росія не змогла покращити свою енергетичну ситуацію, наші військові продовжують бити по ось цих нафтопроводах, по відповідних диспетчерських станціях. І в Генштабі цю атаку також підтвердили удар по лінійно-виробничо-диспетчерській станції нафтопроводу «Стальной конь» в Брянській області. І, як говорив Мадяр, цей об'єкт має стратегічне значення для транспортування нафтопродуктів, зокрема з білоруських НПЗ, до Російської Федерації. Але тут варто зазначити, що ці атаки по нафтопроводу «Дружба», ну, в першу чергу вони, звісно, для того, аби послабити можливості Російської Федерації безпосередньо вести війну проти України, а з іншого боку, це ж так само і політичний тиск на того самого Орбана, на прем'єра Угорщини, який блокує вступ України до Європейського Союзу, який, по-перше, розповідає ось ці несенітниці про українські території, які в його реальності стають російськими. Ну і, звісно, це знову ж таки тиск на Орбана, щоб той відмовився від російської нафти, ну і шукав якісь альтернативні варіанти. Тому що чомусь Європа вся інша змогла відмовитись, а от Орбан та Фіцо – ні. А тому наші воїни ось так відповідають і кажуть: ви або з ними, або з нами. І нехай там в Угорщині не думають про те, що ми навмисно там якось атакуємо, щоб вони залишалися без нафти. Ні, у них є можливість качати нафту з інших регіонів і, відповідно, іншими нафтопроводами, але їм же ж дешева російська нафта, вона ж потрібніша, і, відповідно, давати гроші Російській Федерації на вбивство українців. За даними Генштабу, в районі цієї насосної станції та резервуарного парку зафіксовано численні влучання та пожежі. Крім того, підрозділи сил спеціальних операцій ще й уразили потужності Ільського НПЗ у Краснодарському краї. Там також зафіксовані вибухи, пожежа, проте точні наслідки поки що невідомі. Я ж нагадаю, що лінійно-виробнича диспетчерська станція, цю, яку атакували напередодні сили безпілотних систем, вона входить до комплексу магістрального нафтопроводу «Стальной конь», який належить до АТ «Транснефть Дружба». Потужність перекачування становить 10,5 мільйона тонн на рік. І об'єкт має критичне значення для забезпечення нафтопродуктами російської окупаційної армії. І в першу чергу ми, звісно, позбавляємо їх можливості качати цю нафту, заправлятися, ну і таке інше. Ну а по-друге, як я вже сказала, це так
так само і політичний тиск на Угорщину, яка інколи голосує в Євросоюзі так, як хоче Російська Федерація, і чомусь не підтримує більшість всієї Європи, наших партнерів, які, до речі, зараз також шукають можливості, як позбавити Орбана права вето, щоб він, звісно, не блокував всі ті ініціативи щодо України. Ну і можливості тиснути на угорського прем'єра, щоб він все ж таки був не проти членства України у Європейському Союзі. До речі, Фіцо сказав, що він нібито не проти лише, щоб Україна була членом НАТО. Ну, подивимося, що буде говорити потім і угорський прем'єр. Ви, друзі, напишіть свої думки щодо цих заяв і щодо наших прекрасних військових, які атакують російські об'єкти, які прямо впливають на війну в Україні і на те, як російська окупаційна армія може вести свої бойові дії. Ну, але ж, знаєте, росіяни, вони ж терористи, і вони, коли ми б'ємо по воєнних об'єктах, так, коли ми б'ємо саме по тій частині, яка допомагає окупантам, то чомусь вони б'ють саме по тих об'єктах, які роблять і несуть велику шкоду для цивільних. Це, знаєте, різниця між терором, так, і військовою справою. Проти ночі 8 вересня Росія завдала чергового удару по цивільних об'єктах в Україні. Зокрема, було пошкоджено критичну енергоінфраструктуру, через що в деяких регіонах запровадили вже обмеження на постачання електроенергії та газу. Зокрема, Російська Федерація атакувала об'єкт теплової генерації на Київщині. Удари по невійськових цілях є підтвердженням воєнних злочинів окупантів. Вони навмисно б'ють по цивільних об'єктах, аби зашкодити нам з вами, українцям. Вночі проти 8 вересня Росія здійснила масовану атаку на один із об'єктів теплової генерації на Київщині. Про це повідомляє Міністерство енергетики. Там зазначають, цитую, що мета очевидна – завдати ще більше труднощів мирному населенню України, залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки та школи. Об'єкти генерації, системи передачі та розподілу електроенергії, газова інфраструктура – це не військові цілі. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі, наголошують у міністерстві. Ну і, як повідомляє російська служба BBC з посиланням на українські джерела, внаслідок обстрілу в частині Київщини та в деяких районах Києва вимкнули електроенергію. Також голова Київської ОВА Микола Калашник повідомив, що в Обухівському районі проходять аварійні роботи газомережі, в результаті чого 8 та 9 вересня для понад 8 тисяч абонентів взагалі відключено газопостачання. Українські моніторингові та новинні телеграм-канали писали, що нібито ворожі безпілотники цієї ночі атакували Трипільську ТЕС. До речі, це вже не вперше, коли росіяни туди цілять. В Міністерстві енергетики запевнили, що спеціалісти та рятувальники роблять все можливе задля стабілізації ситуації у найкоротші терміни. Втім, в деяких регіонах України, якщо говорити не лише про Київщину, вже застосовують графіки погодинних відключень. Зокрема, на Харківщині, в Дніпрі та в області, тобто на Дніпропетровщині. Відключення світла цієї осені не виключає загалом по території України і генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко. Він написав, що буде цієї осені, звісно, ніхто не знає, але з огляду на останні обстріли особливого оптимізму немає. Тим паче росіяни прицільно атакують саме цивільну інфраструктуру, як я вже наголошувала, для того, аби позбавити світла та тепла нас з вами, українських дітей, українські сім'ї, ну і загалом цивільних мирних мешканців. У будь-якому разі Ясно зазначають, що висновки з усіх попередніх атак на енергетичну інфраструктуру зроблено. Енергетики вже мають досвід, вже точно знають, що і як краще робити у разі таких атак, тому поки що не розслабляємося. І також гендиректор Ясно рекомендує населенню та бізнесу бути готовими до різних сценаріїв. Коваленко радить запастися павербанками, ліхтариками,
Тому якщо ви це все сховали, можете діставати. Сподіваємося, що, звісно, воно нам не знадобиться, але краще бути готовими. Також запастися водою, продуктами, їжею, теплим одягом. Ну, а бізнесу радять провести технічний огляд та перевірити свої генератори та інші установки резервного живлення, які використовувались, коли були раніше відключення світла. Можна також подумати про системи безперебійного живлення. За потреби експерти ясно навіть готові проконсультувати. Тому якщо в когось є така можливість десь придбати ось ці блоки резервного живлення, ви можете це зробити і подзвонити в Ясно, вони допоможуть вам з підключенням. А також там додають в компанії, що не варто панікувати. Сподіваємося, що все це нам не знадобиться цієї осені, але краще, як я вже говорила, бути готовими і нічим не скористатись, ніж не бути готовими і панікувати. Ну а ще росіяни хочуть зірвати наше не лише світло, так, позбавити нас світла, енергії, але так само вони і зривають взагалі опалювальний сезон, тому що серед атакованих об'єктів також цієї ночі вже не вперше опинилася збагачувальна фабрика ДТЕК на Донеччині. Внаслідок атаки було пошкоджено будівлю та технологічне обладнання підприємства, повідомили в компанії. В результаті роботу фабрики було повністю паралізовано, а її збагачувальні потужності більше не придатні до роботи. ДТЕК не називає фабрику, яка потрапила під обстріл, але я нагадаю, що наприкінці серпня, саме 26 серпня, стало відомо ще про обстріл однієї із шахт у Добропіллі, де також знаходиться Добропільська центральна збагачувальна фабрика. Такі підприємства, вони забезпечують паливом українські ТЕЦ, переробляючи рядове вугілля на вугільний концентрат в рамках підготовки до опалювального сезону. Ну, як бачимо, росіяни зараз роблять все можливе для того, аби нам цей опалювальний сезон максимально зірвати. І знаєте, мало того, що вони атакують ці об'єкти енергоструктури, вони ж атакують так само і цивільні будинки. Ну, ось, до прикладу, у ніч на 7 вересня вони запустили максимальну кількість ударних дронів, 810, також 9 крилатих ракет, «Іскандери», 4 балістичні ракети. І це найбільша кількість смертоносних цілей, які вони взагалі за весь час повномасштабного вторгнення запускали. І тоді вони били, зокрема, по Києву, по житлових будинках. Найбільше руйнувань було в Святошинському районі. Там пошкоджено 9-поверхову житлову будівлю, і сьогодні з-під завалів там дістали тіло чоловіка. А нагадаю, що загалом серед загиблих там ще й 2-місячна дитина і молода мама. Тобто росіяни вбивають наших дітей, і відповідно вони вбивають наше майбутнє, тому що вони воюють саме проти цивільного населення і для того, аби українська держава зникла як взагалі в цілому. Крім того ж, нагадаю, що було пошкоджено також і вперше центр прийняття рішень, як кажуть на Росії, урядову будівлю. І здавалося б, що якщо ви вже навіть і зробили ось цей терористичний акт, то мовчіть. Але ні, росіяни, вони не такі. Вони заявляють, що будуть продовжувати атакувати українські об'єкти і надалі, тому що це, мовляв, їхня нова тактика. Поки Україна не погодиться на капітуляцію, вони будуть завдавати таких ударів. Дійсно, другий за масштабами удар, який ми завдали, абсолютно очевидно застосовані нові технічні прийоми, які дозволяють оцінити цю нічну атаку, мабуть, як найефективнішу за весь час проведення спеціальної військової операції, і можна говорити про ці технічні деталі, тому що, судячи з усього, використано новий тип гераней з іншим двигуном. Це дозволяє їм набирати зовсім іншу висоту, атакувати фактично в піке, нести нове бойове навантаження. Не справляється з цим українська ППО. Це військова частина, слова прес-секретаря Путіна про те, що спеціальна військова операція триває, має той політичний підтекст, що не просто триває, а приходить в ту частину, коли ми починаємо наносити такі істотні військові удари по території противника, коли він повинен або прийняти наші дипломатичні аргументи, або військові аргументи стануть вирішальними.
Бачите, як заявляють, військові аргументи в них тепер будуть вирішальними. Ну, тобто вони прямо кажуть, що будуть атакувати українські цивільні об'єкти для того, аби максимально тиснути на українське населення, щоб ми, відповідно, тисли на військово-політичне керівництво нашої держави, щоб нібито ця війна закінчилася на будь-яких умовах, а відповідно умовах тих, які прийнятні для Кремля. Звісно, цього не буде, тому що росіяни завжди забувають, проти кого вони воюють, що українці не такі. Ну, а по-друге, коли вони кажуть, що вони ще й виявляються гуманісти, ну, ось таку фразу вжив Соловйов про атаку щодо Києва, то, мені здається, в українців навпаки прокидається ще більше злості, ненависті, і, відповідно, ми робимо все для того, аби максимально помститися ворогу. І, можливо, прийде час, коли їм стане ще гірше, ніж українцям. Тому що українці навіть адаптовані жити без світла, а от росіяни – це вже зовсім інше питання. Послухайте, що сказав Соловйов. Коли щоразу говорять про якусь жорстокість сучасних воєнних дій в Україні, прокиньтеся! Ніколи в історії не було війни, коли кількість загиблих військових була настільки більшою, ніж кількість загиблих мирних жителів. Це взагалі вперше такий воєнний конфлікт в історії. Ми досі, по суті, ведемо спеціальну воєнну операцію, а не стираємо міста з лиця землі повністю. Тому досі є і Київ, і Одеса, і Миколаїв, і Харків. Знову ж таки, це суперечить моєму уявленню про те, як треба було. Я би дав 24 години, щоб покинути. Я думаю, скоро ми також будемо давати 24 години для деяких російських міст. Але попри ось ці всі заяви, я ще раз повторю, що ми атакуємо саме воєнні об'єкти, а не так, як ці рашисти атакують саме цивільні. Зараз я готова, друзі, долучити до нашого ефіру гостя. Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, щиро рада вітати. Слава Україні! Навзаєм, героям слава! Давайте з вами обговоримо заяву Віктора Орбана, прем'єра Угорщини, який почав розповідати щодо гарантій безпеки для України. Каже, що вони означатимуть розділ нашої держави на 3 зони. Перша нібито залишиться під контролем Росії, друга стане демілітаризованою так званою буферною зоною. Ну а третя, каже, це західна частина України, контури якої поки що не визначені остаточно. От як би ви проаналізували цю заяву, навіщо вона, по-перше, зараз з'явилася, і чому Орбан настільки впевнений в розділі нашої держави на 3 зони? Як би це дивно не звучало, але Орбан в чомусь правий. Ну, по-перше, ми вже неодноразово говорили про те, що дійсно, якщо гіпотетично буде припинений вогонь, то в нас буде залишатися зона, яка закріплена, тобто наша територія, яка є вільною, є частина окупованої території, тобто це рашисти, які зайшли на ту територію, її утримують. Ну, фактично, ми її визнаємо, що вона є окупованою, тому що ми поки що не можемо її забрати. Ну і плюс, звичайно, ми розуміємо, що є третя зона, це зона, про яку говорять. Фактично, вона зараз, зараз існує сіра зона, так звана, тобто десь вона є, десь її немає. В майбутньому це має бути якась демілітаризована зона, нібито, чи вона буде, яких розмірів, ніхто нічого не знає. Ніякої точної інформації, принаймні, поки що її публічно не викидали. Тобто, чи це буде 10 кілометрів, 20, 100, я не знаю. Тобто, от фактично цього поки що немає. Тобто, гіпотетично, то Орбан не помилився, якби це дивно не звучало. От, але давайте дивитися по факту, наскільки, коли це може бути втілено. От, і якими чинниками, хто буде знаходитися в тій чи іншій демілітаризованій зоні, чи там взагалі хтось буде, чи не буде. Тому що інформації ж дуже мало, насправді, про те, що там взагалі мають бути якісь бангладешські військові з американськими дронами контролювати. Ну, поки що така, знаєте, як в якомусь фантастичному фільмі. Але враховуючи, які часи ми живемо, з чим дідько не жартує. Але при тому він зазначав, що буде поділ не просто по зонах, але й частина, яка нібито буде під контролем Російської Федерації, вона розшириться. Він говорив не лише про Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області, а заявляв про 6 регіонів України. Давайте рахувати. Тобто Запорізька, так, ми там війна йде. Далі йде вона частково Донецьк. окупована, вона не повністю окупована.
Правильно, але в будь-якому випадку вони залишаються окуповані, цей регіон враховується. Тому що це частина, яка залишається під Росією. Тобто частково, не частково, але фактично вона там є. Плюс, я так розумію, він хоче дорахувати Харківську, і 5-та – це є Дніпропетровська область, і 6-та – це є Сумська область, там, де зараз знаходяться російські війська. Тобто він фактично просто назвав там, де зараз знаходяться війська Російської Федерації. Повторюся, чи будуть погоджені ці області за рашистами, частини тих областей за рашистами, ми не знаємо. Тому що немає ніякої фінальної, ще раз кажу, інформації про те, що буде, як буде, чи вони будуть виводити свої війська з якихось територій, чи вони будуть залишатися. Плюс ми ж пам'ятаємо, що на нас тиснуть, що ми вийшли з наших територій, що фактично поки що на даному етапі нереально. Тому що в майбутньому все можливо, а зараз, принаймні, це нереально. І гіпотетично, ось вам 6 областей, про які гіпотетично говорив Орбан. Тому що я не знаю, про які він точно говорив, він не назвав. Мені це, звісно, видалося трішки по-іншому. Знаєте, що це пряма така історія загравання з Російською Федерацією і підігравання їхній пропаганді, коли вони заявляють про окупацію українських територій і про розширення цієї так званої зони. Тому що, по-перше, якщо навіть говорити про іноземні контингенти, про буферні зони, то зараз навіть немає ніякої конкретики щодо того, де може бути та так звана буферна зона. Якщо, звісно, про частину окупованих територій всім відомо, так, які вони, то все інше, чому ділять на 3 зони, не на 4, не на 5, не на 2. Чому саме такий розподіл йде? Ні, дивіться, це загальнодоступна інформація, про яку ми зараз говоримо, в тому числі і для Орбана. Тобто тут нічого нового немає. Я сумніваюся, що він говорить про те, що ми маємо віддати там 6 областей. Це абсурд. Ні. Там просто я так розумію, що 6 частин областей, скоріше за все, малося на увазі. Хоча, ще раз кажу, мені вгадувати, що там мав на увазі Орбан, складно. Просто фактично я назвав, що гіпотетично на цих територіях знаходяться зараз рашистські війська. Вони, скоріше за все, також будуть цим маніпулювати. Вони будуть намагатися під час будь-яких перемовин, в тому числі з американцями, з українцями, вони будуть казати, що так, ми знаходимося на цих територіях, значить враховуйте і їх також під час тих чи інших перемовин. Давайте так, ми вийдемо з цих територій, тоді залишиться тільки 2, грубо кажучи, але залишиться нам. Всі інші ми там покинемо. Тобто, це ж також маячня, тому що з Запорізької вони не вийдуть, з Херсонської вони не вийдуть. Тому в мене також велике ще запитання до цих, як ми будемо ділити ці області. Ні, дивіться, в великому рахунку ми зараз де війна. І лінія рухається, по-перше, і слава Богу, і не тільки в сторону неокупованої частини України. Бачите, ми також, як заявив Сирський, там, де окупували, там, скільки там, не пам'ятаю, 20 чимось кілометрів, 25 кілометрів, скільки там, точно. Так, де окупували, тобто це також дуже непогано, розумієте? Ми також працюємо, але ця війна, вона не є поки що дуже радикальною у захопленні своїх територій тою чи іншою стороною. Тобто, на жаль, ми не можемо зараз піти і відбити повністю всю там Донецьку чи Луганську області. Зараз поки що це неможливо. І тому треба це враховувати. Тому те, що там говорить Орбан, він фактично зараз підтверджує фактичні дії, фактичні стані справи, в якому ми зараз знаходимося. Якщо він мав на увазі, що ми маємо вийти з наших територій, ні. Він навіть, повірте мені, навіть з його слабким російським мозком, проросійським, він все одно прекрасно розуміє, що це нереальна ситуація. Він прекрасно знає, він також говорив це в одному з інтерв'ю, що Росія не спроможна захопити всю Україну. Він це говорив. Він там ще говорив, що Росія також не має такої потуги та військової і так далі, що там натякав на слабкість Росії. Але в будь-якому випадку те, що він сказав, плюс-мінус є релевантною. Принаймні з того, що загальної інформації. Пане Андрію, давайте поговоримо і про дії Сполучених Штатів Америки. Нібито зараз обговорюють можливе запровадження санкцій вкотре проти Російської Федерації, але міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент сказав, що ми готові запроваджувати санкції, посилити тиск на Росію, але нам потрібно, щоб наші європейські партнери пішли за нами. А що він має на увазі? Мені здається, що Європа набагато більше запровадила обмежень щодо Російської Федерації, ніж Америка. Ми говоримо зараз не на санкції, на прямі санкції щодо Росії. Ми говоримо зараз про вторинні санкції, це трішки інше, але
по великому рахунку вони впливають на Росію. От тут, по-перше, давайте так, про Скотта Бесента я в вашій етері говорив ще декілька тижнів тому про те, що дійсно він зараз ведеться розмова з європейцями про те, що дійсно будуть накладати санкції. Фактично вони вже погоджені. З іншої сторони, тут треба зрозуміти, що за останні 8 місяців товарообіг між Китаєм і Сполученими Штатами Америки зменшився приблизно на 15%. Там 14,5, трошки більше. Ось 14,7 десь так. А за останній місяць, до речі, за серпень, зменшився в 20%. Якщо брати до уваги Європейський Союз, то він збільшився на 3,3% за цей період товарообіг. І тут питання логічне від Сполучених Штатів Америки до Європи. Каже, хлопці, ви ж розумієте, що якби прямим фінансистом Російської Федерації, фінансувальником, бенефіціаром цієї війни є зараз Китай. А ви з ним нарощуєте співпрацю, підтримуєте їхню економіку. Ви хочете, щоб ми не накладали санкції, ви хочете, щоб ми боролися з ними, а самі для чого? Ви нічого не робите. Плюс, як я вже казав неодноразово, 45% експорту з Китаю покладається на Європейський Союз і на Сполучені Штати Америки. Це, вибачте, це половина. Якщо ви хочете, правильно каже Скотт Бесент, якщо ми самі введемо, скоріш за все, що це не принесе ніякого результату. Так, це буде боляче, тому що 150% санкцій, які ми раніше накладали на Китай, це було боляче, навіть величезна кількість компаній закривалася, дуже великі. Але це не дало свого результату. Зараз, якщо ми разом почнемо працювати, 100% санкцій, але це, дивіться, гіпотетично 100% санкцій. Я поки що не сильно вірю, по-перше, в цю цифру. Якщо вона буде, мені, скоріш за все, здається, що це буде там 20%, можливо, а потім буде ще 20%, знаєте, а потім, можливо, буде 50%. Тобто, це як з Індією, наприклад. Тобто ми спочатку введемо частину, потім, або взагалі будемо казати, що ми вводимо, наприклад, 50% санкцій, але вони вступлять в дію через місяць, наприклад. Тобто, як любить це робити Трамп. А під час цього ми будемо вести перемовини, знаєте, а потім знову відстрочити. Тобто, гіпотетично, така війна також можлива. Але в будь-якому випадку те, що треба це робити разом, це 100% доконаний факт. Тому що економіки, наприклад, Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, вони можуть нанести дуже такий потужний удар по Китаю. І Китай тут вже може задуматися, сказати так, дійсно, чи вартує мені ці втрати там сотні мільярдів доларів, а в стратегічному значенні це сотні мільярдів доларів, чи вартує мені співпраця з Китаєм. А Китай дуже сильно резистентно відноситься до санкцій. Тому що буквально сьогодні, перечитуючи, скажімо так, інформаційні канали російських офіційних лиць з Москви, вони підтверджують про те, що будь-які санкції, які зараз вводяться на Китай, на якийсь товар, наприклад, вони одразу ж таки блокують майже всі фінансові операції між Росією і Китаєм. І для того, щоб навіть якщо це не на той товар введено, вони все одно блокують, потім вони вичитують санкції, а потім через 2-3 тижні вони вже, якщо немає ніяких там проблем, вони відновлюють. Але це все блокування, це все втрата грошей і часу. І росіяни дуже сильно негадують, кажуть, як так, ви про що, це ж наші партнери. І ще, до речі, ще цікава цифра, що за 8 місяців товарообіг між Китаєм і Російською Федерацією скоротився на 10%. Там 9,8, я трішки заокруглив. Але в будь-якому випадку це також велика цифра. Знаєте, де ж ви наші великі партнери? В будь-якому випадку цього недостатньо. Ми маємо працювати, ми маємо накладати санкції, потужні санкції, і Європа не має сидіти осторонь. Дійсно, тому що вони багато говорять, а коли приходиться до справи, то давайте ми закупимо нафту або нафтові продукти через Індію. І будемо сидіти з такими лицями, це ж не Росія, знаєте, це ж Індія. Давайте будемо дурня вимикати і дійсно вмикати санкції, повний товар, повне ембарго на взагалі співпрацю з Російською Федерацією і з країнами, які там з ними співпрацюють, які допомагають їм там підтримувати бойові дії. Я розумію, що це майже нереально, повне ембарго. Але якщо ви ведете повне, принаймні, обмеження співпраці на ті, хто там нафтогаз купують, це буде дуже непогано.
Пане Андрію, щиро дякую вам за інформацію, за вашу думку, за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. Нагадаю, що Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, був щойно з нами на зв'язку. Ну і, друзі, нагадую вам, як завжди, про збір, тому хто ще не долучився до нього, у вас є змога зробити це прямо зараз. Скануйте QR-код, донатьте, вигравайте iPhone 16 на 256 гігабайтів. Можливо, хтось про нього мріє. У вас є така змога, потрібно задонатити 200 гривень. А якщо хочете, щоб ваші шанси на перемогу були ще більшими, то, звісно, донатьте по можливості більше – 400, 600 і так далі. Але якщо у вас немає бажання грати за iPhone, або ж у вас просто є бажання підтримати Сили оборони, це найважливіше, це найосновніше. Знаєте, от взяти участь у зборі – це вже ось така наша маленька перемога. Тому донатьте скільки ви можете. 5 гривень – 5 гривень. Можете 20 – 20. Кожна ваша сума, вона є важливою для нас, тому що цей збір, до якого долучилися ми з Альбіною Підгірняк, він є великим на 590 тисяч гривень, а нам потрібно закупити цю автівку для того, аби допомогти нашим бійцям. Відповідно, кошти потрібні ще на вчора, бо авто потрібно вже відганяти. А нам потрібно зібрати цю суму, і тільки ось надія на наших любих телеглядачів, слухачів і на те, що ви будете долучатися до збору або ж фінансово, або ж просто підтримувати тим, що будете ділитися цим збором у своїх соціальних мережах. Це також важливо. Репости працюють. Навіть якщо ви нічого не донатите, то ваші друзі та знайомі точно не пройдуть повз. Долучайтеся і вигравайте, або ж просто допомагайте нашим бійцям. Ми обов'язково всім їм, кому будемо відправляти цю автівку, перекажемо, що це саме донати наших глядачів. Я, звісно, також долучаюся до цього збору, але я не за iPhone змагаюся, просто завжди підтримую наших військових і допомагаю їм тим, чим можу особисто. Тому підтримуйте і ви. Закликаю не перемикатися. За кілька хвилин повертаємося до цієї студії. Розповім вам, зокрема, про нові деталі атаки по Кабінету міністрів. Кажуть, що все ж таки то була ракета російська. Ну і вже навіть з'явилися фото. Тож їх покажу за кілька хвилин. Не перемикайтеся.